Вітаю усіх. Сьогодні на зв'язку мене, як завжди, Анатолій Кондратів і Марія Воробець. Ми продовжуємо серію наших програм «Духовне Дадзибао». Для початку, як завжди, я прошу вас поставити вподобайки, підписатися на канал. І дякую вам за коментарі. У нас їх насправді дуже багато коментарів, є про що говорити. Розпочнемо ми з першого коментаря від нашого Агні Сур'я Джаярам. Дуже поважаю соведущих, але не можу не висловити свою думку про рідну віру. Наприклад, пані Марія говорить, що дуже любить українські пісні та все українське. Пані Марія розумна та духовна людина, і впевнений, що вона розуміє, не самі по собі українські пісні вона любить, але, між іншим, відчуття єднання з родом. Анатолій Ліч говорить збиті істини, пізнавай себе і т.д., але одне іншому не заважає. Тому пізнати себе найбільш глибоко можна через рідне, через рідну віру. Вам не подобається сполучення «рідна віра»? Вивчаємо рідні знання, звичайно, в рідній вірі. Зараз багато зайвого, багато зайвих людей, наприклад, Куровський і весь його хоровод. Але це ж аж ніяк не заперечує потребу заглиблення в знання та світогляд наших предків родних. А навіть навпаки. Анатолій Коноваленко, кажучи, що в рідновірському колі люди лише втрачають енергію, зовсім забув чомусь про такий процес, як енергообмін. Тобто людина щодня так чи інакше втрачає енергію. Звичайно, енергетичні втрати бувають різної глибини та інтенсивності. Але боятися процесів енергообміну – це все одно, що боятися виходити з хати, бо в новинах таке розповідає, що волосся дибки стає. Давайте говорити про рідне з повагою понад будь-які умови. Ну, бачите, тут наш читач якраз, ну, скажімо, пронікся різновірами цими, і вони його не відпускають. Він подумав, що він Бога за бороду взяв. Ну, не знаю, дивіться, що можна з цього приводу сказати? Ми в своїх передачах розказуємо, що кожен розвивається в одиночку, да? Як росіяни кажуть, кожен умирає в одиночку, да? А в нас розвивається кожен сам по собі. Ніхто замість один одного не зліється з духом, ніхто не зможе нічого за вас зробити. І віра, ви якимсь богам вірите, ну, не знаю, а не собі. І це, як каже Анатолій Ліч, шлях до шизофренії взагалі. Ну, це розділення особистості. Ну, як ви можете там якогось Бога винувачувати, чи навпаки, дякувати не за те, що ви, ну, є, ну, сам, хто ви є, і за те, що ви маєте. Це залежить від вас, насправді. Ну, як можна це до сих пір ще, ну, вірити в щось? У мене, до речі, там класне відео про християн, дитяча програма. Я його сюди поставлю, просто, щоб ви побачили, можливо, на цьому гіпертрофованому прикладі ви зрозумієте, що віра – це шлях в нікуди. Когда люди ведут себя очень плохо, злые, не верят в Господа, не живут, как учит нас Библия, они заслуживают смерти. И вот нас с вами, ребятки, мы бы тоже с вами заслужили смерти, потому что мы часто бываем непослушными. Сережа, бываешь ты непослушный? Вот мама тебе что-то или папа говорит, а ты своими делами занят и не слушаешь. Или не хочешь выполнять то, что мама говорит. Бывает? Бывает. Бывает. Приколотили на крест. Вот такими гвоздями, о-о-о. Сережа. Представляешь? Ребята, представлять. Вот давай-ка я тебя... Нет. Больно? Да, так страшно. А Иисусу прибили ручки, ножки. Мне он... его очень жалко. Потрогай, какой он колючий. Он настоящий. Ой, я так укололась. Давай-ка я тебе дам помирить. Нет. Потерпи. Больно? Вот Иисус был... Очень колючий. Очень колючий они. Следующее, с чем пришлось столкнуться апостолу Павлу, это было побивание камнями. Такими тяжелыми, о-о-о, такими толстыми камнями. Люди совсем его не жалели, хотя он ничего плохого не делал. Он рассказывал им истину, но они бросали в него эти толстые камни и обзывали его, и даже плевали в него. Они просто хотели его убить. Как они могли так поступить с ним? В то время люди жестоко расправлялись с теми, кто не разделял их веру. И они били вот такими толстыми камнями их, чтобы эти люди, они умерли. Апостол Павел умер. Да, на самом деле он умер, но Бог его воскресил, и это было великое чудо в жизни Павла. И мне кажется, что это было потому, что даже во время этого очень тяжелого испытания апостол Павел выбирал радость. Понимаете, никуда. В что вы верите? Что значит вера? Я не верю ни в что. Я верю только себе и своему духовному опыту. Ну, может, у него дружина на имя Вера.
Тому це проблема. Але людина говорить про українське, а сам підписується JRAM. Розумієте? У людини роздвоєння свідомості. Це точно. Усвідомлення в нього роздвоєне, тому що говорить про українське, сам підписується JRAM, він або боїться написати своє ім'я. Ну, то це вже елементи страху. А це вже релігія. Ви знаєте, що релігія будь-яка сіє страх. Або я не знаю, як це назвати. Ну, це я б назвав би, але при жінках я такі слова не говорю. Так от, ви зрозуміли мене. Так от, якби він уважно дивився нашу передачу, чи вона, їх же не розбересь, JRAM. JRAM-енко, може якийсь там, чи JRAM-енкова, не розбереш їх. Так от, там я завжди казав, кажу і буду казати, наша сутність – це поєднання трьох тіл. Перше – дух, друге – родове, і третє – причинне. Родове, родове. І я казав, кажу і буду казати – не можна досягнути ніякого просвітлення без участі родового тіла. Не можна. Тому що родове тіло вас потягне вниз. Родове тіло якраз є оболонкою для духу вашого. І ваша сутність складається з цих трьох тіл. Не можна без національного прийти до просвітлення. Не можна без національного стати духовним. І я для цього повісив тут же статтю «Нація і національність» у себе на сторінці. Подивіться, JRAM-и. Чи жидорами, я вже не розберусь. Дякую. Так. Дякую за запитання. Там людина, очевидно, дійсно любить свій народ, але просто до кінця не усвідомлює, про що ми говоримо. Ми дещо вникаємо глибше в суть роду, в родову саме суть. І тому от вам розповім такий секрет. 39, верніше, тисяч років тому, а це я вам скажу, що це три цикли, тому що наша планета, вона має 12 900 з копійками років там. Ця процесія, повна процесія, половина процесії 12 900 з копійками, повна 25 800 з копійками, так виходить. Тобто це три половинні процесії тому років. Земля поки крутиться, а вона в цей час вже і змінила своє становище на планеті, трошки віддалилась від Сонця. За цих три, тобто 39 тисяч років, ну, приблизно, ну, ж не буду говорити там 27 січня того року, тим більше тоді було тепло на планеті, то у нас була така, скажімо так, вежа величезна, яку потім назвали, вона назвала, оце всі, що такі легенди, що якась була така, що до неба доріжка є, там, вежа, вона була єдина на планеті. Тому що, ну, скажімо, Марія була в двох часах, і це бачу очевидно, це особистий досвід, так? Там стояла людина, цей кристал – це є людина. Наша людина – це якраз і є рід. І, до речі, всі медитації, які на пізнавання роду, схожі на медитацію цієї людини, котра стояла на цій вежі всередині. Це був кристал. А чому він в формі кристалу? Ну, таке виглядало ця людина як кристал. І вона несла певні енергії, ця людина, в трансовому стані. І таким чином Земля, планета і вся природа планети була під вібрацією цієї людина, ну, це не людина, яка поєднувала всіх людей через цю свою, якби, вібрацію, то вона ніби, це вона розкручена в Меркабу, не Меркабу ту, що малюють, а трошки дещо інше. І про це писав, до речі, сутність та, котра втілювалась як Шевченко на нашій планеті. І тому він має пам'ять свого роду, і він тому забажав, щоб його поховали саме приблизно там, де була та вежа. І та вежа
він має пам'ять цього, він мав при втіленні пам'ять у цього свого. І саме він, тому що один, ну це потрясаючі речі бувають у ченнелерів. Коли от, ну, значить, знайшла, ну, була там в той період в цій. Це наша була родова програма, яку ми якби енергетично і духовно втілювали на землі. І таким чином ці люди, і білі, ця біла раса, вона отак була б на такій вібрації саме. І природа, ну все, ми так дружно жили, що це просто потрясаюче. І головне, що от, це дійсно духовна глобальна програма. І от дійсно Тарас Шевченко був втілений для цієї ж програми. І він до по нинішній день є, він нікуди не дівся, ця сутність мається на увазі. То оцей, до чого це все дуже глибоко. Ця тема дуже глибока, якщо, ну просто, ви розумієте, що просто її, і тому говорити про якісь там, ну збули ті сутності. Ми говоримо про глибше поняття роду, про саму природу нашого роду, яка стосується, яка розгорталася від нашого ядра родового. Оце, що має на увазі той читач, слухач, котрий говорив про око роду і так далі. Це дуже глибоко стоїть. Саме природа от наших землян, вона мала бути духовною, так програмувалося. Але чомусь все сталося по-іншому. Але от саме от ця родова програма, вона дуже глибоко закорінена, дуже глибоко духовна у всесвіті, перш за все, це як сутність, як появ втілення сутності, сутнісної програми, духовної в тіло біологічне. Це воно несе дуже глибокий початок. І розповісти це в передачах не, ну, важко, все, що було, але ми маємо на увазі саме наше ядро, наше родове ядро, котре єдине із, звичайно, що з усім всесвітом. Це зрозуміло, але воно має свої особисті якості. І тому от ми про це. Ми не говоримо про те, що дуже велика помилка, коли духовні люди говорять, от я сказав, той-то там, іншої теми немає. Тільки таке може бути і більше нічого. Оце він навіть не допускає. От є такі лідери, які не допускають до себе нікого в плані того, що вони кажуть, я найвище. А всі ваші думки мене не цікавлять. Оце дуже важко такою сутністю спілкуватися. Але однозначно все поєднане, але ми говоримо просто про ту родову програму, яку занесли на нашу планету, і це не випадково постать Шевченка по всій землі. По всій землі його пам'ятники. Тому що він і є часткою цієї програми, він був, ну, ніс цю парадигму. І ми, от як оця духовна сутність, несемо цю парадигму. Ми про це, про духовний елемент, не чисто матеріальний, а духовну природу нашої суті. Дякую. Я дуже дякую пані Марії, що згадала таку величну сутність, як Тараса Шевченка. Нашою мовою українською можна назвати його пророком. Ну, тому що як назвати правильно, у нас просто не вистачає слів. Так от, я хотів би звернути увагу всіх різновірів, на те, що Шевченко ніколи не писав боги, а завжди Бог слово писав в однині. Проаналізуйте цю мою інформацію, я спеціально читав все, де він використовує. Ніколи він не писав слово «Боги», він писав «Бог» в однині. І якщо ви проаналізуєте і до вас дійде, тоді ви перестанете бути джайрамами. Дякую. Ну,
Я би ще хотів додати, що до тої родової програми, про яку розказує Марія, не програми, до того родового кристалу і всього решта, от рідної віри, ці, які ви називаєте, не мають такого жодного відношення, як морська свинка до моря, розумієте? Ця релігія ґрунтується на егрегоріальних темах. Да, що таке егрегор? Це банк енергетичний, який апологети цього егрегора накачують своїми енергіями. І от ви його там накачуєте, я ж казав, ви не знаєте, куди ця енергія витрачається. Я думаю, що там більшість таких, які на вихідні приїжджають в українських вишиванках з сьомочками на голові, походить, поводить хороводи. А що від цього відбувається, куди ця енергія потім спрямовується, ви не знаєте. Ну, більшість не знає. Я впевнений, що там, можливо, один знає, а можливо, він не знає. І це ніяк не відрізняється від християнства. Про християнство я тут маленький ролик включу, щоб ви подивилися. Це рідне вірство, ніяк не відрізняється від християнства. Будь-який егрегор, він значала трохи, начебто, і правду сказав, вони там і реінкарнацію вірять, і такі ще сили природи там є, ще щось таке, да, чого немає в християнстві. Да, на крок попереду, але кінець такий же самий, що якщо ти не будеш до нас ходити, то ти все. Якщо до нас ходиш там раз в тиждень і даєш там десятину чи двадцятину, яку там, я не знаю, з вас беруть, то значить ти з Богом на одній нозі, ти вже, тобі робити нічого не треба, тобто це так і продовжуй ходити і платити нам бабло. Тоді ти на одній нозі. Отак побудовані всі егрегоріальні релігії. І християнство, чи там деякі кажуть аріянство, там ще якесь, ну, яке б це не було, воно все одне, розумієте? І просто якщо ви хочете, якщо ви хочете дійсно розвиватися, то беріть і розвивайтеся, а не слухайте, не витрачайте час життя, хоча комусь, можливо, треба пройти це, що робити. Ще, будь ласка, одне слово. До речі, є такий Друнвало Мельхиседек, він також канал від Тота, він там дуже, ось, то, значить, він вичислив був, що є така змія певна, він називається, яка йде від ядра, духовна змія, яка йде від ядра, до речі, коли оце все, про що я говорю, ця піраміда, якраз це була до ядра. І саме потім Друнвало вичислив, що вона пішла, ця змія, тобто як піраміду знищили, до Гімалай, Тібет, в Індії. Ну якось вона там крутиться біля між Індією і Тібетом, там ця змія ніби енергетична така спіраль, що вона ніби її викорінили з України, і тому, так би мовити, і тому, скажу вам так, наш прапор, цю символ, був перенесений в Індію, ці всі віди. Пам'ятаєте, це було 8 тисяч років тому, минулому. Значить, це перенесено на територію Індії. І Друнвалоху, як не дурний хлопець, він оце все якось вичислив. І каже, вона колись, а це також пов'язано з земною процесією, все, вона колись повернеться на своє місце, але чомусь він її розкрутив у Чилі, так би мовити. Справа в тому, що вона дійсно, коли ця процесія, а це вже три періоди пройшло, значить, вона повинна повернутися до нас, оця змія духовна, і оця піраміда відновиться, так би мовити, розумієте? Ну це важко пояснити, це, як воно виглядає, що це таке, але сама суть в тому, що тут було, сюди входила ця духовність, духовна енергія. Ну, так якось воно пов'язано на території землі, тому така земля і так далі. І вона ніби повертається зараз, оця духовність через оцю землю, через оцю енергію і так далі. Дякую. Можна одне застереження. Марія говорить істину, повірте мені. Я от відчуваю прямо серцем, що вона говорить чітко і правильно, але вона дещо не договорює. Я зараз вам скажу, що вона не договорює. Вона боїться вас лякати. Так от, при поверненні цієї енергії тупі сутності будуть помирати. Тупі сутності, які не сприймають духовного зростання, просто підуть з цієї території. Повірте мені, треба рости духовно, не релігійно, а духовно. І якщо ми не будемо рости духовно, ми просто підемо з цієї території. Нас енергії нас приберуть. Ні дядя Вася, ні Сварог, ні Велес – енергії нас приберуть, розумієте? Тому ростемо духовно, панове українці. Я вас до цього призиваю. Дякую. Так, наступне запитання у нас теж від постійної нашої дописувачки Наталії Степанівни. Вона пише, який смисл в баченні астральних сутностей? Що це дає для розвитку? Ну, як вам сказати, ну, будь-яке бачення, воно щось дає для розвитку. Ну, наприклад, навіщо ви їдете дорогою і дивитесь на знаки, навіщо вам їх бачити на дорожній? Ну, їдьте собі так, не буде нічого заважати вам.
ну, будь-яких сутностей, таких ви бачите там, і якщо ви вмієте з ними спілкуватися, співпрацювати і, ну, скажімо, ну, правильно співіснувати, то це навпаки як допомагає завжди. Тому що духовний розвиток якраз і має на своїй меті, щоб ви були єдині з усіми, в тому числі з тими сутностями. А як же ви можете об'єднатися, якщо ви навіть їх не бачите і не хочете бачити? Хоча є такий досвід, у мене там, наприклад, була, коли я навчався в цій духовній школі, про яку розказував, одна дівчина дуже добре бачила. Ну, але ж якби там є ситуація така, що вона приходить додому, а там якісь такі сутності страшні, і вона навіть цей запах, якби такий кінський піт, вона його відчуває, і не може від нього ніде заховатися. Вона, ну, тут, по-перше, що це вона бачить те, що в ній було багато дуже, да, по-перше. І коли вона про цей свій досвід розказала, то багато учнів, ну, подумали, чи хочу я бачити цю ерунду, чи не хочу. Я хочу бачити все. І чим більше я буду бачити, тим буде краще. Якщо ви хочете ходити, як ото, ну, раніше на конях їздили, їм надівали шори на очі, щоб вони не бачили, не стрибали від автомобіля чи ще від чогось, а бачили тільки вперед, от шматочок дороги. Ну, це вибір кожного. Але будь-яке бачення, на мій погляд, це позитивне. Єдине, що не треба боятися, не треба жахатися. Які б не були сутності, не треба боятись. Ви своїм страхом притягуєте тільки нижній астрал. Тому не треба боятись. Бачите і можете поспілкуйтесь. Отримайте якісь знання також від цього. Які б не були вони, це природні, значить, сутності. Окей, ви отримаєте знання природи. Це якісь розстілені люди. Окей, ви отримаєте також знання, але спілкуйтесь. І перше, не допускайте омани, тому що серед цих сутностей дуже багато є таких, котрі просто-напросто займаються тим, що дурять. Тому свій глузд не втрачайте. Дякую. І паразитують на вашому енергокомплексі. От, так. Багато таких, так. Дуже важливо бачити, насправді, тому що вчора буквально мені надіслала хороша подруга дитинства таку інформацію, якої є дуже багато в інтернеті, в котрій йдеться про духовний розвиток. Говориться про ті ж самі, о, про світло там, про все, про дуже великі розкриття і так далі. Але говориться з якого боку? Говориться, ми вам подаємо ту енергію, і ви її приймаєте. Ми, більше ніхто. І зазвичай в таких відео йде нанизу заблоковані коментарі. Тобто, зрозумійте, вся інформація, де заблоковані коментарі, це проплачена службами. Спецслужбами інформація, яка закладає або 25-й кадр, або дуже там є професійні, ну це просто, їх не видно, маніпуляції для того, щоб зловити людину. І такі, і на це ловляться дуже багато людей. Тому слід не те, що бачити, слід, ну, розвивати ясночуття навіть, якщо не яснобачення, то хоча б ясночуття енергетичне, щоб ви відчували енергії. Тому що це дуже важливо. Треба розуміти таке, що якщо ви відчуваєте енергію, ви тоді бачите, що собою являє ота чи інша людина перед вами. І все. Тоді ви розумієте, що, ну, певно, от цю передачу, наприклад, бо тут за людей говорить енергія їхня. От сидять, от троє людей, і говорить їх енергія. Вони можуть нічого не говорити, вони можуть просто тут сидіти, і все. Розумієте? І тому слід дійсно розвивати це ясночуття, ясно, так, це дуже важливо, і це позитивно, скажімо так. Ті сутності тоді не будуть мати на вас ніякий вплив, якщо ви їх просто, ну, по-перше, по-друге, в медитаціях зазвичай, вони не, якщо ви духовна сутність, вас ніхто ні зачепить, ви навпаки будете облагоражувати цей астральний світ собою. Ви будете любити всіх, і вони, ну, любов – це сила велика. Дякую.
Да, ще хотів би тут нагадати, там трохи нас раніше, два дні тому був також коментар від Наталії Степанівни. Дякую, а ось тут про егрегори і інформаційне сміття. Таке саме відео, про яке ти таки ще розказувала. Я його сьогодні вранці переглянув, ну не до кінця, звісно, переглянув, але професійне зроблене відео на 30 хвилин приблизно. Весь час там щось блимає, щоб, ну так сказати, і голос такий за кадром добре поставлений, ну розказує, що ми це якраз подамо. Ну, я вам можу сказати, Наталія Степанівна, я якби сам професіонал по відео, у мене телестудія ТВ7 Production. Можете зайти на мою сайт ТВ7 Студія, подивитися, скільки ми відео різних зняли. Ми вже у нас на YouTube-каналі, мабуть, порядка 1500 відео лежить, так, різних. І я можу сказати, що це дороге відео, так? Там кожен кадр на своєму місці, і сценарій той хтось написав, і все. І, ну, не знаю, ну, мої відео можете зараз ці подивитися, так? Я, ну, ми знімаємо те, що є, ми в прямому ефірі практично, і ми, мабуть, скоро перейдемо на прямий ефір взагалі. От тут є певні технічні нюанси. А ті відео, ну, які ви там бачите, воно явно маніпуляційне. Там якраз от зроблено оці всі різка зміна кадрів, потім якісь там спіралі крутяться, все решта таке. Це для того, щоб відволікти, щоб ви туди включились своїм зором, бо зір – це наша, так би мовити, сама основна надходження інформації через зір відбувається. І коли от ви туди свій зір направили, він трошки там зайнявся чимсь ділом, ваша підсвідомість відкривається, і в цей момент вам туди забивають ці цвяхи, які ви хотіли бачити. Ну, щоб маніпулювати, ясно, вами. Так. Наступне запитання в нас від також нашої постійної глядачки Галини Пантер. Хочу спитати про сонце, яке зараз в нас світить. Воно абсолютно інше, чим років 10 тому назад. Тепер воно практично біле і палить шкіру, та й все навкруги, якщо дуже часто сонячна погода. А ще таке враження, що воно витягує енергію, а не насичує. Дуже часто починається головний біль, запаморочення, слабкість. Як на мене, як у мене темне волосся, то 10 хвилин на сонці таке враження, що голова закипить, інколи дуже рідко можна від нього отримати енергію і задоволення перебування під його променями. Чому наше сонце таке холодне і таке палюче? Чому не світить білим м'яким світлом, на якому приємно було би знаходитися? Дякую. Я почну. Просто зараз планета змінилася, вона, по-перше, знаходиться вже в чотириховимірному, матриця третього виміру, забудьте про неї, так. Це оголюється, це квантовий світ, в якому гравітаційна енергія, вона зовсім по-іншому діє тут і зараз. Тому вона опалює. А як ми знаємо, по відах ми знаємо, що енергія Сонця має 100 тисяч різновидностей проміння. Із них то, що випалює, воно випалює всю непотрібну інформацію, яка закладена в вашому, у всіх біологічних тілах. Тому що приходить нова енергія, і оця, воно, ну, розумієте, що якби гравітаційна це енергія часу, це та енергія, яка знаходиться безпосередньо у ядрі атома, ну, того фотона, який зразу діє. Який відразу, скажімо так, опалює, дійсно, ця енергія опалює. Спочатку, а потім вона навпаки буде діяти. Коли ви будете якби в одному ритмі з цим новим життям, тоді вона не те, що вона не буде опалювати, ще раз, шкіру не буде опалювати. Вона зараз опалює, дійсно, бо всі жаліються на цей неприємний факт, але що ви не будете з ним в цьому, а воно взагалі не буде вас, якщо ви в одному ритмі будете жити із буттям теперішнім. Треба налаштовуватись, налаштовуємося духовно саме на оці енергії нові. Тому що вони голі. Земля була під такою оболонкою, четвертий вимір – це вже зовсім інша ситуація. Дякую. Ну, я теж приблизно те ж саме хотів сказати. Ну, я скажу про себе, я не знаю, якби було сонце в нас, я би не вилазив з того пляжу зранку до вечора. Розумієте, мені не палить. Я на минулого літа цілий місяць протерчав на острові в наметі, якби під сонцем весь час і нікуди не дівався. Ну, так, доводилось там трохи в обід ховатися, тому що на морі сонце, ну, досить активне, але не знаю. Я тільки за, щоб, як кажуть, чим більше, тим краще мені. Пише нам наш постійний дописувач Вогнедар. Доброго дня, нарешті почув розгорнуту відповідь за задане запитання. Дякую Анатолію Кондратьєву, Марії Воробець та Анатолію Коноваленко за цікаву інформацію. Завжди уважно слухаю ваші передачі. І ми вам дякуємо за запитання, пане Вогнедаре.
Да. Запрошую всіх. Дивіться і пишіть нам. Пишіть ваші ваша критика нам буде допомагати робити вам передачі більш дієві, більш конструктивні, більш наукові, більш духовні. Тому нам треба ваші запитання, нам треба ваша критика будь-якого формату. Запрошуємо. Ну і останнє, що сказав би, не ображайтесь, правда вона різка, вон бачите, там деякі можуть образитися, але, ну, ви знаєте, ображається або не буду говорити. Без такого слова інколи буває непросто розповісти, і тому якби ми доповнюємо один одного. Так виходить. Нам потрібен зворотний зв'язок, щоб ми на собі не зациклювались. Фідбек англійською мовою, та для бабчук, я кажу, фідбек нам потрібен, тому нам потрібні ваші запитання, нам потрібні ваші думки, в тому числі критичні. Нам потрібне, щоб ви, тому що ми ці передачі робимо спонтанно, дуже спонтанно, і нам потрібен напрямок руху, тому ми дуже вдячні на будь-яке запитання, на будь-яку похвалу і на будь-яку критику і лайку навіть. Наступне у нас запитання. А, тут от Лексі Бабчук, вона в нас виявляється з Америки. Не думала, що буде така розмова про село. Я і вернулася в село, правда, воно місто в Америці, так у них тут рахується. Але має 12 гектарів свого лісу та пасовищ, на яких посадила фруктові сади. Оце життя мати свої фрукти та овочі. І потім вона каже далі: дякую, мені цікаво було почути ваші думки на рахунок побажань. Ця особа дуже цікава, це Лексі Бабчук, вона сама з Західної України, настільки була релігійною, що релігійніше не буває. В хорі співала і там якісь кружки відвідувала і тра-та-та-та-та-та-та, поки життя її трошки не побило. А коли життя побило, людина почала думати. Ну, тобто стрес змусив її думати. Врешті-решт знайшов, ну, там з чоловіком у неї були розлучення і так далі. Вона мені розповідала про це, я буду коротко. І врешті-решт вона поїхала в Америку і живе з чоловіком дуже прекрасним, також українцем. І живе якраз в тій території на села і присилає інколи фотографії, які вони квітучі сади навколо будинку роблять і так далі, і так далі. Вона просто балдіє від цього, і я можу сказати, що вона да, і релігію відкидає як таку взагалі, на кілометр відсуває, навіть не підпускає до своїх садів. І настільки щаслива людина, тобто я просто її вітаю, вона знайшла себе, і вона молодець, великий молодець. Це наша українська природа, перепрошую, тому що от всюди сади, квітучі сади навколо українця. Він посаде щось, там десь щось вишиє, щось добре слово, так, щоб навколо була гармонія. Дякую. Ну, як в тому анекдоті, а там я огірочки посаджу, пам'ятаєте? Шапку вже не може йти, шапку кидає, яка там, а тут я огірочки посаджу. Ну добре. Це прекрасно. Так, наші запитання тут закінчилися, тож наша програма добігає кінця. Я хотів би нагадати усім поширювати це відео серед ваших друзів, підписуйтесь на наш канал, пишіть нам запитання, ставте вподобайки. Ну і щасти усім. Чого найкраще. Будьте здорові.